що я роблю? Я себе заспокоюю, і я співаю. Роблю... Ти співаєш під час так. ворожих нальотів? Так, я співаю. Ну, як мені бути, як мені бути? Коли до нас в'їздили росіяни в квартиру, я знала, що після цього треба просто прибирати, все видраювати. Ти зможеш пробачити росіянам після нашої перемоги? Я не збираюся віддавати ворогу найцінніше, що в мене є. Мій голос, він завжди зі мною. Можливо, сама Злата Овнович збирається заміж. Здається, що в цих стінах я залишилась одна.